Кінець зими виявився дуже плідним для покровських учнів та педагогів. Взявши участь відразу в кількох всеукраїнських змаганнях, вони привезли додому численні перемоги. Ці конкурси дуже важливі, і ми дуже раді, що наші діти відвідують їх, прославляють наше місце і нашу Донецьку область. Хлопцями та дівчатами, які продемонстрували чудові знання на учнівській конференції, конкурсі «Універсіада» та всеукраїнському науково-технічному змаганні «Intel Eco», дуже пишаються в навчальному закладі. Це важка праця. Це праця учнів і викладачів. Тому ця співпраця учнів-викладачів дає такі вагомі результати. У нас є курс науково-дослідницької роботи, завдяки якому діти мають змогу писати наукові роботи і захищати їх на конкурсах, олімпіадах. Учасниками Всеукраїнської учнівської конференції конкурсу «Універсіада» стали більше 200 дітей з різних куточків країни. Донецьку область на ній представляла лише покровська команда міського ліцею «Надія». В її складі 15 хлопців та дівчат. 13 з них стали призерами, причому шестеро вибороли золото. Молодь з ентузіазмом розповідає про свої науково-дослідницькі роботи, кожна з яких направлена на розв'язання якоїсь проблеми, поглиблення знань з певних тем. Я досліджувала використання сленгізмів в мережі інтернет, а також у сучасному мовленні. І у нашій секції була досить велика конкуренція, адже там були багато дітей з профліцеїв, міських, але, незважаючи на це, я змогла посісти там перше місце. Тема моєї научної роботи – технічний і фундаментальний аналіз валютної пари євро-долар. Я зайняв друге місце на універсіаді. Мені подобалась конференція, була дуже велика конкуренція. І було цікаво посоревнуватися. Тема моєї роботи – порівняння історико-літературних образів українець-козак, українець-яничар. Актуальність даної роботи зумовлена сучасними державотворчими процесами та трансформацією в часі поняття обов'язок, служіння батьківщині, присяга. Саме це і зацікавило педагогів з Київського міжнародного університету. Я досліджувала систему оподаткування в Україні, розглянула плюси та мінуси. Мені дуже сподобалося, тому що в університеті багато професіоналів, які показали роботи, плюси та мінуси моєї роботи. Я зрозуміла, що мені подобається економіка, я хочу далі пов'язати своє майбутнє з економікою. У лютому ж у Києві відбувся і всеукраїнський конкурс «Intel Eco 2019», який одночасно є національним етапом міжнародного змагання. Фіналістами конкурсу стали усі четверо покровських учасників. Це теж учні міського ліцею «Надія». Діти скромно діляться враженнями та розкривають секрети своїх дослідницьких робіт. Темою моєї науково-дослідницької роботи є порівняння пробіотичних властивостей соку різних частин калізі запашної з властивостями інших лікарських рослин. Актуальність даної роботи полягає в тому, що все більше людей звертається до народної медицини, і відомо, що золотий вус, він має багато цілющих властивостей, і я вирішила це перевірити. Моєю темою науково-дослідницької роботи було встановлення залежності обсягу ураження гіркокаштану від ступеня обрізки дерев. Я вважаю, що у наших гіркокаштанів є шанс функціонувати і бути здоровими, якщо ми будемо застосовувати біологічні методи боротьби з каштаноминуючою міллю. Взагалі-то мені дуже сподобався цей конкурс, це безцінний досвід, коли можеш поспілкуватися з професіоналами, і вони дають рекомендації дуже гарні. Переможці всеукраїнських конкурсів на цьому зупинятись не збираються. Вони продовжуватимуть дослідницьку роботу, і більшість з них планує пов'язати свою майбутню професію саме з наукою.